Проглянкова коляска Carello Bravo Air має гарну амортизацію навіть для бездоріжжя. На задній осі розташована велика пружина і додатково хід пом'якшують надувні колеса. Колеса великого діаметру, передні 18 см, задні 25 і мають гарний великий протектор. Передні колеса фіксуються прямо для збільшення прохідності на бездоріжжі. Тканина з поліестеру, виконана під структуру льон, має водовідштовхуючий ефект. Коляска має великий капюшон, зверху знаходиться оглядове віконечко, довжина сидіння 90 см, ширина 36. Батьківська ручка регулюється в декількох положеннях. Присутні екошкіряні накладки на ручці, які можна по бажанні зняти. На задній стінці розташований невеличкий карманчик для дрібничок. Також оглядове віконечко, яке можна закріпити. Задню стінку можна повністю відстібнути для провітрювання. Спинка коляски регулюється за допомогою ричага. Має велику вмістку корзину. На задній осі присутні чутливі спарені гальма. Спинка, сидіння та підніжка коляски виконані з твердого матеріалу. Бампер коляски можна від'єднати на одну сторону, а також можна повністю зняти. Риточкові ремні безпеки, також з м'якими накладками. На колясці присутні два світловідбиваючі елементи на підніжці та на капюшоні, що забезпечують більшу видимість в темну пору доби.